Час новин на UA-Волинь. Вас вітає служба інформації. Сьогодні у випуску вчителі та працівники 14-ї гімназії Луцька колективно вакцинувалися від кору та дифтерії. На Волині понад 10 тисяч бажаючих взяти участь у пробному ЗНО. Реєстрація триває. У Луцьку чіпують тварин. Навіщо, дізнавалися наші кореспонденти. У студії Наталія Морозюк. Мої шанування. У 14-й гімназії Луцька вакцинувалися вчителі і працівники закладу від кору та дифтерії. Це відбувалося у медпункті закладу, аби персонал школи не відволікався від роботи, розповіла Суспільному заступниця директора школи Людмила Козлова. Це 14-та гімназія Луцька. Педагоги і технічні працівники закладу у черзі чекають на запрошення до медичного кабінету. Тут сьогодні проводять щеплення. Працюю з маленькими дітками і, звичайно, розумію, що поширення епідемії походить від того, що немає вакцинації. І ми всі, педагоги, свідомі за вакцинацію. Перед тим, як зробити щеплення, у працівників школи міряють температуру, тиск, перевіряють горло. Зважаючи на стан, кількість захворювання на кір, оскільки я в такому віці, що вакцина не діє, я вирішила ще раз повторно провакцинуватися. Працівників школи вакцинують від кору і дифтерії. Де в кого просрочений період вже щеплень, так як дорослим треба робити від дифтерії що 10 років. Кір робиться взагалі перший в рік і в 6 років ревакцинація. Дорослим робиться у випадку небезпечної епідеміологічної ситуації, яка якраз є на даний момент в місті Луцьку. Заступниця директора гімназії Людмила Козлова розповіла, що в цій школі працює 90 вчителів, 50-ом роблять щеплення. Інші працівники не мають щеплення, під час проведення медогляду вони пройшли щеплення. Звичайно, хто не має щеплення, лікарі не допускають до роботи. У нас є щорічний допуск до роботи. Зі слів Людмили Козлової, учнів у школі не вакцинують. Це роблять за згодою і в присутності батьків у сімейних лікарів. 130 дітей, які не мали щеплень у 14-й гімназії цього тижня, відсторонили від навчання. На сьогоднішній день у нас відсторонено 85 дітей, які не мають щеплення, а за останній тиждень 51 наш учень провели щеплення і допущені до навчання. Батьки послухали нас, і ці діти, які у нас сьогодні відсторонені, вони теж планують зробити щеплення. Заступник директора Луцького центру первинної допомоги номер 1 Володимир Лотвін розповів, що зробити щеплення від кору можна безплатно в амбулаторіях та поліклініках міста. Зі слів начальника управління охорони здоров'я Луцької міськради Миколи Якимчука, упродовж цього тижня вакцинували 160 педагогів і 1200 дітей. Волинь забезпечена вакциною від кору, паротиту і багряниці. Журналістам Суспільного про це розповів лікар-епідеміолог обласної бази спеціального медичного постачання Павло Пахолюк. Саме тут вона зберігається при температурі від плюс 2 до 8 градусів за Цельсієм. З його слів, термін придатності вакцини – 2 роки. Вона закуплена за державні гроші. Ви бачите, синя полоска. Якщо синя, значить вона придатна. У даний час тут є, у нас зберігається вакцина КПК, тобто кір, паротит, краснуха, бельгійська Пріорікс та американська ММР. При поступленні перевіряємо індикатор, от, світліший квадратик, значить це вона зберігалася в правильних умовах холодового ланцюга, тобто від плюс 2 до плюс 8, і вона придатна до використання. По кількості майже 40 тисяч Пріоріксу і 9 тисяч американської ММР. До останньої кількості, то це в нас резерв, тобто в когось підходить там місячний запас, залишається, вони пишуть, повідомляють управління, і ми з резерву направляємо їм в тій кількості, які вони хочуть. За словами головного спеціаліста з педіатрії обласного управління охорони здоров'я Людмили Рожко, у групі ризику захворювання на кір – освітяни, медики, працівники силових структур. В області за останній тиждень вакцинували майже 2 тисячі осіб. В кожному районі реєструється кір. Якщо кір реєструється, це є випадок, людина не є ізольована, вона контактує. Тобто всі контактні особи, які не є незахищені, вони є, становлять загрозу для того, що вони можуть захворіти і далі поширювати. На сьогодні
є в нас госпіталізація в інфекційній обласній лікарні, наприклад, у нас є і вагітна невакцинована, у нас є дорослі, які мають певні ускладнення, це вже пневмонія і інші прояви ускладнень. На сьогодні у нас є діти до року, які теж мають кір. На превеликий жаль, ми розуміємо, що вони не могли отримати цієї вакцинації, правда? Зрештою, по рекомендаціях нашого оперативного штабу міністерства, який визначає цільову групу і потребу, дітки, які виповнилось вже 9 місяців, вони можуть спокійно бути прищеплені проти кору. У Львові 5 новонароджених дітей захворіли на кір. Серед хворих дітей – хлопчики-двійнята з Кам'янка-Бузького району та ще один малюк з Радехівського району. Наразі діти перебувають на лікуванні у діагностичному відділенні Львівської міської дитячої лікарні. Дітки мусять бути ізольовані, звичайно, бо це шлях передачі повітряно-краплинний, тому ці дітки ізолюються в нашому діагностичному відділенні. Вони знаходяться на лікуванні в спеціальних боксах, тобто палати є боксовані, кожен бокс має інший вхід. І вони ні з ким не контактують і не пересікаються. На фоні проведеного лікування призначеного стан є з позитивною динамікою, дітки набирають вагу, що є так само критерієм видужання, активніше вже їдять, набирають вагу і, в принципі, зараз є як реконвалесценти пневмонії. То не завжди пам'ятають, чи були щеплення зроблені, чи вони були правильно зроблені, тому що щеплення повинні бути повно зроблені, тобто в рік і в 6 років, якщо вони проведені в повній мірі, тоді є імунітет. Далі до інших тем випуску. Станом на сьогодні на Волині зареєстрували понад 10 тисяч бажаючих взяти участь у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні. Є можливість зареєструватися на один чи два предмети, розповіла Суспільному директорка Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Лариса Середяк. 16 березня відбудеться тестування з української мови та літератури. 23 березня – всі решта предметів. Серед охочих випробувати свої сили на пробному зовнішньому незалежному оцінюванні – випускники НВК номер 9 Олена Дейна та Віктор Пінкевич. Кажуть, обрали по два предмети. Українську мову ми зобов'язані вибирати, тому що це наша рідна мова, а історію України я вибрала, щоб перевірити свої сили, оскільки це предмет, у якому я сумніваюся найбільше. Для мене це особисто потрібно, щоб навчитися розподіляти час, перевірити рівень своїх знань, ознайомитися з структурою ЗНО та, можливо, налаштуватись психологічно на справжнє ЗНО. Це безумовно важливо, тому що потрібно вміти завжди знаходити свої помилки, або коли тобі вказують інші, та могти їх виправити, щоб в подальшому ставати кращим і кращим. Я не пав, на жаль, в цих перших 300 учнів, але я думаю, що якось я сам зможу знайти свої помилки. Директорка Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Лариса Середяк каже, що це хороша підготовча робота учасника основної сесії ЗНО. Послуга платна. Цьогоріч вона коштує 138 гривень за один предмет. Учасники пробного ЗНО повністю працюють в процедурах, ну, скажімо, 90% відтворених на процедурах основної сесії. Вони працюватимуть в аудиторіях підготовлених, в пунктах тестування, з чужими людьми, з інструкторами, які працюватимуть педагогічними працівниками в цих аудиторіях. І вони матимуть можливість працювати із тестовими зошитами і бланками відповідей, перенести свої відповіді на бланк відповідей і далі, вийшовши з аудиторію, зі своїх бланків відповідей в програму Українського центру оцінювання якості освіти внести свої результати для того, щоб потім побачити свій результат серед учасників пробного ЗНО в Україні. За словами Лариси Середяк, щороку збільшується кількість учасників до пробного ЗНО. На Волині зареєстрували понад 10 тисяч охочих. Ми очікували цього року більше учасників пробного ЗНО, бо окрім випускників шкіл закладів середньої освіти, долучаються студенти коледжів, для яких цього року є обов'язковим здача державної підсумкової атестації у формі ЗНО уже з двох предметів – українська мова, література і математика або історія України. Пункти тестування ми будемо створювати в кожному районному центрі на 16 березня, саме на українську мову. В обласному центрі буде не один пункт тестування, бо досвід показує завжди дуже багато бажаючих проходити пробне тестування саме в Луцьку. В містах обласного значення, ну, єдине, що хочу сказати з приводу райцентрів, в нас не буде пункту тестування, швидше всього, у Шацьку, а буде в селі Світіс, оскільки там завжди більше реєструється учасників.
іноземна мова буде лише в Луцькій Ковалі, тому що це певні технічні моменти, заклади мають бути оснащені аудіотехнікою. Реєстрація на основне зовнішнє незалежне оцінювання стартує 5 лютого. Продовжуємо випуск. Сьогодні у Луцьку попрощалися з Анатолієм Вадимовичем Свідзинським, доктором фізико-математичних наук, професором, заслуженим діячем науки і техніки України, перший ректор Волинського державного університету імені Лесі Українки, нині Східноєвропейського національного університету, помер 23 січня на 90-му році життя. Анатолій Свідзинський народився 1 березня 1929 року на Вінниччині. Закінчив з відзнакою Львівський державний університет імені Франка. Працював у Харківському політехнічному інституті та Сімферопольському університеті. З 1993 року навчав студентів у Волинському виші. Сьогодні близькі та колеги прийшли до будинку панахиди, аби віддати останню шану науковцю. З одного боку, він фізик-математик такий, ну, який дійсно досяг найвищого авторитету в своїй галузі, але в той же час він такий людина дуже небайдужа. Він дуже багато зробив для того, щоб постала Україна незалежна. Він пов'язаний його життя, мабуть, на всіх етапах, всі випробування, адже це по роках навіть. Ми знаємо, що це дуже непрості, а він був із сім'ї репресованого. Але він дивовижним чином от вмів себе розбудовувати, вмів якось насичувати своє життя і всіх людей навколо себе. Одна з останніх таких пам'ятних історій – це коли ми вітали його на вченій раді, то коли запитали про його найбільше досягнення в житті, Анатолій Вадимович сказав, що я горжусь тим, що я маю стільки внуків, і він назвав цю кількість, стільки дітей, а лише потім почав говорити про свої наукові здобутки. А наукові здобутки теж надзвичайно великі, але на перше місце він ставить все-таки сім'ю, відношення до сім'ї, ну, відношення до людей. Ховали Анатолія Вадимовича Свідзинського у Львові на Сихівському кладовищі поруч із могилами батьків. І ще у випуску про таке. За тиждень на комунальному підприємстві «Ласка» прочіпували 5 тварин. 180 засобів для ідентифікації котів та собак ветеринари підприємства отримали від благодійників. Від початку року, каже директорка притулку Наталія Рудь, на підприємстві чіпують тих тварин, яким знайшли господарів. Для чого і як роблять чіпування, розповімо далі. Наразі маємо в руках чіп для ідентифікації тварин. Він вводиться під шкіру. Ветеринар Ігор Гринасюк показує партію чіпів, яку отримали наприкінці грудня від благодійників. Їх тут 180. У кожній голці мікроскопічний прилад. На нього записують інформацію про тварину. Сам чіп знаходиться в голці. В ньому транспондер для того, щоб не виникало питання, звідки ця тварина. Щоб вона не могла бути підвергнута повторній стерилізації, чи кастрації, чи вакцинації в ній, якщо в будь-якій клініці зараз є такий штрих-код, перевірити кодик, і по кодику можна визначити, де вона була, що з нею відбувалося, які процедури вона проходила. У кутку операційної спить собака на прізвисько Африка. Вона стала першою твариною, яку цього року прочіпували у притулку. Хтось її чомусь назвав Африка, ну через те, що мертва, напевно, в нас. От і Африка, так? Да? Ми сподіваємося, що знайдеться людина, яка її забере до себе, додому, і буде за нею доглядати, і вона вже є чіпованою. Наступна у черзі на чіп – семимісячна Ніка. Собака потрапив у притулок щеням. Його збила машина, розповідає Ігор Гринасюк. Дезінфікує місце введення чіпа. Масажується, аби зменшити відчуття болю. Вже за хвилину після введення чіп зчитується спеціальним пристроєм. Такий у притулку один, каже ветеринар. Курс, до прикладу, 74-70. І от 74-70 ось на наклеєчках. Тут знаходиться 6 наклейок. Якщо для власника одна наклейка йде в паспорт, одна наклейка йде нам, і одна наклейка в будь-які інші документи, які він хоче заповнювати з вказанням чіпа. Ну і плюс ідентифікація в онлайн-базі. Все, ти не ображаєшся? Молодець.
За бажанням нових власників чіпуватимуть і котів. Їх тут 14, каже ветеринарка Марія Панасюк. Собак у притулку нині 250. Після встановлення чіпу дані про тварину вносяться до міжнародної системи обліку Animal ID, розповідає директорка притулку Наталія Рудь. Якщо тварина загубиться чи втече, у будь-якій ветеринарній клініці, считавши чіп, можна знайти її власника. Ось тут внесені вже в цю базу номера, серійні номера тих чіпів, які у нас є в наявності. Ми просто його вибираємо. Ось вони. Тут цілий перелік. Вибираємо той, який ввели тварині підшкірно. І тут він міняє свій номер. Тобто вже він записаний. Подарованих чіпів, каже директорка притулку, вистачить на кілька місяців роботи. У програмі фінансування на цей та наступний рік на чіпи та прилади для їх зчитування передбачили 300 тисяч гривень. Ці кошти, каже Наталія Рудь, мають виділити з міського бюджету. За декілька хвилин на UA-Волині розпочнеться тема дня. На якій темі нині акцентуватимуть увагу мої колеги зі студійної редакції, дізнаємося від Микити Чибаря. Він уже у цій студії. Микито, добрий вечір, тобі слово. Дякую за надане слово. Штрафами каратимуть не лише винуватці цькування, але й керівників навчальних закладів, які будуть приховувати скоєне правопорушення. Парламент ухвалив закон щодо протидії булінгу, тож цю новину, цю тему дня будуть у цій студії розвивати гості. Юрист Олег Огородник та психолог Ольга Лазаренко. Також нагадаю, що ви можете долучитися до нашої розмови за допомогою контактного номеру 770242. Залишайтеся з нами одразу після підсумкового випуску новин. Новини на цьому завершуємо. Служба інформації дякує вам за увагу. Не пропустіть інформаційний випуск суботи, початок якого о 19:00. На все добре.